Дорогі брати і сестри, думаю, що деякі з нас, напевно, були, можна так сказати, в столиці нашого християнства, в Римі, дивилися ці храми, ці місця, де відбувалися визначні події нашої церкви, і відчували цей маєстат, цю Божу благодать, цю, скажімо так, на собі історію церкви. І в багатьох міг бути такий захват. Дійсно, файно. Це є Рим, це є місце, де були апостоли. Я люблю це місце, я відчуваю такий захват, перебуваючи в цій базиліці. Я відчуваю захват, ходжу цими вулицями, котрими ходили апостоли, перші християни, перші мученики. Можна сказати, я люблю християнство. Це моє, я це люблю. Чому Ісус аж тричі питав Петра: «Петре, чи ти любиш мене?» Ми сьогодні знаємо, що мало сказати «один раз люблю», що любов має дуже багато граней, і справжньої любові, взагалі поняття «справжня любов», оказується, що є ще несправжня любов, що справжньої любові треба вчитися. Ми сьогодні захоплюємося цим спадком, котрий ми отримали від наших предків. Ми говоримо, це наша батьківщина, це наша віра, це наша гордість, ми це любимо. Сьогодні в нашій країні час, коли ми самі мусимо внести лепту в будування всього того, що ми називаємо наше, наша батьківщина, наша історія, наша віра. Ми даємо, власне, свою любов. І коли Ісус питав Петра, то Петро на початку: «Так, Господи, я люблю тебе, тому що ти розмножував хліб, я пішов за тобою, ти зцілив мою тещу, ти творив дуже величні діла, при тобі ми також ходили, проголошували добру новину про спасіння, ми відкидали злих духів, ми допомагали людям, ми відчували себе дійсно такими справжніми твоїми учнями. Ми тебе любимо. Я люблю тебе, Господи». Петро говорить: «Чи любиш ти мене більше, ніж ці?» Ну і дійсно ми бачимо, що Петро так серйозно підходив до своїх відносин з Ісусом Христом. Ісус завжди його брав в такі місця, як переображення на горі Фавор, як зцілення дочки настоятеля синагоги, Петра, Якова, Йоанна. Тобто Петро був в таких місцях, де не були інші, скажімо так, 9 апостолів. Ісус все рівно далі питає: «Чи ти любиш більше? Чи ти любиш мене, Петре?» І тоді на третій раз засмутився Петро. Чому Петро засмутився? Тому що врешті збагнув, що не тільки то, що він відчував в присутності Ісуса Христа, але передусім його вчинки, його діла, то, що він зробив, свідчить про істинні наміри, про істину чистоту серця, про те, чим живе людина. І він згадав, що незважаючи на те, що запевняв, що ніколи не зречеться Ісуса Христа, то в момент випробування він відрікся тричі від Ісуса Христа. І, власне, як казав Ісус Христос, дерево пізнається по його плодах, по вчинках пізнається людину. І Петро зрозумів, що він у своїх вчинках не є такий досконалий, як себе вважав, що йому треба навертатися, і сказав такі дуже визначні слова для кожного християнина, для кожного, хто зрозумів свою слабкість, зрозумів свій гріх, зрозумів, що є тільки створеною людиною, котра потребує постійного вдосконалення. Ісусе, ти все знаєш. Ти знаєш все. Але незважаючи на всю мою історію, ти знаєш, що я тебе люблю.
І ми також стараємося, незважаючи на всі наші слабкості, всі наші гріхи, ми стараємося робити все, що можемо для Ісуса Христа. Що це означає для Ісуса Христа? Це означає йти його, в Його сліди, бути таким для інших людей, як був Ісус Христос. Жити в правді, жити в любові, поширювати добру новину про спасіння, виконувати цей останній наказ, котрий дав Ісус Христос перед своїм вознесінням. Йдіть на цілий світ, навчайте всі народи, хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І коли я когось навчаю молитву «Отче наш», коли когось навчаю хреститися, коли комусь показую дорогу до храму чи навчаю катехізісу, коли я допомагаю людині оприділитися з його вірою, вказати красу християнської віри, це, власне, в цьому проявляється моя любов до Ісуса Христа. Ми зміцнюємося в цій любові, коли перебуваємо з Ісусом Христом, коли пригадуємо все те, що Він зробив для нас, коли приймаємо Ісуса Христа у постаті хліба і вина, приймаємо святе причастя, коли користаємося з інших таїнств, з таїнства Божого милосердя, все це нам дає нові сили і мудрість для того, щоб ще більше присвятити свої вчинки для Господа нашого Ісуса Христа. Зараз є час, коли ми в особливий спосіб молимося про зішестя Святого Духа. І, власне, як Святий Дух укріпив серця і руки апостолів, також серце і руки святого Філіпа Нері, котрий, перебуваючи в святому місті, як ми називаємо Рим, так тішився красою прекрасних храмів, але бачимо, наскільки віддано він працював, піклувався про вбогих. Бо і в святих місцях є вбоги. Турбувався про паломників, тому що прийшли люди, і їм треба було допомогти, власне, в цьому святому місці. І де би ми не були, дорогі брати і сестри, ми, власне, всюди маємо можливість бути другим Ісусом Христом. Тому що тепер ми є Його руками, ми є Його ногами, щоб нести добру новину про спасіння. Ми є Його устами, щоб проголошувати Боже Слово. Ми є Його серцем, щоб всім давати Божу любов. Тож прикликаємо Святого Духа, щоб ще з більшою силою і міцю розпалив наші серця. Амінь.